Це приміщення збудували ще у 90-х роках, і стан його нині уже незадовільний. Донедавна тут функціонувала Тереблянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сьогодні місцеві села Теребля на Тячівщині отримали можливість лікуватися у новозбудованому сучасному приміщенні. Амбулаторію почали будувати у 20-му році приблизно. Там документація почала збиратися липень-серпень місяць, і потім вже відповідно будівництво тривало близько півтора року. 29 грудня, тепер 21-го, вже було офіційно урочисте відкриття. По коштам близько 6 мільйонів було виділено, 10% було співфінансування з місцевого бюджету, це теж близько 600-700 тисяч, там точно цифру не скажу. Відвідувачів тут чимало. Поза як медичний заклад, де працюють два сімейні лікарі, обслуговує близько 2000 місцевих жителів. І вони неабияк задоволені новою амбулаторією та медпослугами, які тут отримують. Так, звертаємося часто, послуги хороші, задоволені. Якось аж приємно йти, як я з чоловіком за кордоном ходила по уже лікарнях, так. Ми вже все тягнемо, і ми за Європу, і у нас вже файно. Лікарі приємні такі, то супер. Послуги надаються практично переважно всі послуги, які надає первинна медична допомога. Це є і огляд пацієнта, це є огляд діточок, лабораторні послуги, ЕКГ-послуги діагностичні. Обладнання наразі у нас є ЕКГ-апарат новітній, у нас є гематологічний аналізатор. Наразі в амбулаторії активно триває вакцинальна кампанія. Тут обладнали окремий вхід та кабінет для щеплень від коронавірусу. Вакцини в медзакладі наявні усі, місцеві зазвичай обирають Pfizer. Це вже друга, це як Pfizer, не? Pfizer, тому що я їжджу за кордоном, бо я все лічу там за кордон. А вакцинацію мушу пройти, тому що в мене гемоглобін низький, я собою як найвеликий ризик. Теж з чоловіком за кордон їжджу, так мусимо мати вакцину. Та й просто за здоров'я. Я щось мама перехворіла. Та якось то я так надивила на те, що рішила теж. Розділили ми вакцинацію, вакцинуємо ми по вівторках і по четвергах, але є потреба і в інші дні. Ми собі розділяємо хворих, записуємо, тому що хворих багато на вакцинацію записується. Робимо так собі, що до 11-ї години приходять хворі люди, а з 11-ї години плануємо вакцинацію, тому щоб не пересікалися хворі і здорові люди. Так вимагає Національна служба, так вимагають всі правила. Подбали при будівництві медичного закладу і про осіб з особливими потребами. Тереблянську амбулаторію загальної практики сімейної медицини обладнали за всіма інклюзивними нормами.